Сьогодні в Україні стартує весняний призов. До кінця травня лави армії поповнять близько 15 тисяч строковиків, повідомили у Генштабі. Більшість з них, майже 9 тисяч, приєднаються до Збройних сил України, 4 тисячі – до Нацгвардії, і решта долучаться до прикордонників і Держслужби спецтранспорту. Отримуватимуть строковики по 3,5 тисячі гривень. У Генштабі нагадали, що в зону проведення АТО їх не відправлятимуть.